В День Незалежності України і у день півріччя від початку великого російського вторгнення у Кремлі оригінально пояснили, чому за 6 місяців так званої спецоперації не мають особливих здобутків. Але більш важливі для нас заяви пролунали сьогодні зі Сполучених Штатів Америки. У Білому домі узгодили черговий і наразі найбільший пакет допомоги для України. У ньому і 6 систем NASAMS, які дозволять нам закрити небо від російських ракет. Сьогодні про загрозу масованих ракетних ударів попереджали і українська, і західна розвідка, куди ворог усе ж таки вдарив. І чому Борису Джонсону це не завадило приїхати до Києва. Дивіться хроніку подій 182-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. День Незалежності, яку щохвилини виборюють кров'ю. Але Україна вже перетнула межу, де хід війни з ворогом міг змінитися для нас на гірший сценарій. Про це говорить міністр оборони Олексій Резніков. Що ж здобула Росія за півроку від початку великого вторгнення? Нічого. Лише стала слабшою і економічно, і дипломатично, і, що найбільш важливо, слабшою військово. Так вважають у британській розвідці. І в День Незалежності України чільнику російського міністерства нападу Шойгу лише й доводиться оголошувати чергові пояснення. Каже, що окупаційне військо свідомо уповільнило свій темп. Буцімто хочуть зменшити втрати серед цивільних. Але правда в іншому – ворог виснажений. Про це говорять і українські розвідники. А ще Росія починає розуміти, вона не така сильна, як хотіла здаватися усьому світові. І одна з головних причин – остання серія вибухів і панічна робота російської ППО в Криму. Вони надто переоцінили свою армію. Це друга. Це зовсім не друга армія світу. Ніяк не друга. І навіть не четверта. Розплата, вона прийде. І розуміння того, що розплата приходить, от вона якраз і приходить до людей тільки тоді, коли вони особисто починають бачити і відчувати, що війна – це не десь там в якійсь частині світу, а це у них. Вона ще має шанс на капітуляцію, так само, як і півроку тому. Інакше нам доведеться знищити усіх окупантів на нашій землі. І зворотній відлік цієї пропозиції вже почався. А поки Росія вагається щодо відповіді, ЗСУ і надалі відправляють ворогів у постійне відрядження до потойбіччя. За минулу добу ліквідовано ще 150 загарбників, знищено 3 російських танки, 5 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 1 систему протиповітряної оборони ворога і 10 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 1 гелікоптер та 2 безпілотники. На передовій працює із запасів української і новітня західна техніка. Десь на фронті ворога цілять краби, самохідні артилерійські установки з Польщі. Бійці говорять, вони вже призвичайлися до постійного протистояння із загарбниками. Але останнім часом можуть сказати, що наш наступ стає більш точним. Ситуація напряжена, але спокійна. Вже всі до цього привикли, що наступи стабільно, і наші наступи, і їхні наступи. Але з нашої сторони, я думаю, більш вдалі наступи, тому що у нас більш новітня техніка і влучніше ми працюємо по окупантам. В принципі, у нас це все дуже добре виходить, нищимо, всі нас хвалять, там розвідка доповідає, що працюємо точно, але треба чим побільше ресурсу, щоб можна було знищити ворога до кінця. І ресурсу буде більше. У День Незалежності України США повідомляють про надання найбільшого пакету допомоги за останній час сумою у майже $3 мільярди. Але поки ми нищимо ворога, він продовжує шкірити зуби ракетами з безпечної відстані. У День Незалежності тривоги лунали в різних куточках України. І в Харкові, який закрили на тривалу комендантську годину. І попереджали про загрозу містяни в інших частинах країни. Десь вороже залізяче відпрацьовувала українська ППО, але десь Росія влучала в українську землю. На Полтавщині у Миргороді ворог масово обстріляв військову інфраструктуру. Утім, точність агресору не притаманна. І ракетний удар у дорогу посеред області – досить звична картина. Це дорога на Широку.
капець. День незалежності на Сході – це порожні вулиці і постійне очікування чергового обстрілу. Краматорськ, який, на думку Кремля, також підлягає денацифікації, вважає геть інакше. І ті, хто ще не виїхав із міста через постійні бомбардування, лише й говорять, що про очікувану перемогу. Все закрыто, предприятия закрыты, соответственно, работы нет, дохода нет. Хотелось бы быстрее нашей победы над этими русскими, так сказать, освободителями, в кавичках. На початку було, я не скажу, що тяжко, але страшно трохи. Але згодом ми вже до того звикли та й віримо, що переможемо. Відчуття майбутньої перемоги – це і відчуття підтримки. Наприклад, у синьо-жовтому оформленні прем'єрської резиденції на Даунінг-стріт і в заявах самого прем'єра. Я жодної хвилини не сумнівався, що Україна переможе в цій боротьбі, тому що жодна сила на землі не здолає патріотизму 44 мільйонів українців. Слава Україні! Але підтримка не лише на словах. Майже одразу за привітанням, вже втретє від 24 лютого, британський прем'єр приїхав до Києва. Оголосив про новий пакет підтримки від Сполученого Королівства сумою у понад 54 мільйонів фунтів стерлінгів. У ньому і 850 мікродронів Black Hornet, які вкрай знадобляться ЗСУ під час міських боїв і контрнаступу. А жест вдячності від України – найвища відзнака для іноземців. Орден Свободи. Деякі лідери, вони говорять, ми вже стільки зробили, що ви ще від нас хочете. Прем'єр-міністр Джонсон завжди говорив, що ще Британія може зробити для України, для того, щоб вона перемогла, а вона точно переможе. Україна переможе. І тоді Борис Джонсон зможе приїжджати до Києва без загрози ракетного удару і гуляти Хрещатиком, як і решта українців, без ризиків для життя. Але зараз підтримка має саме такий вигляд. Десь у неанонсованому візиті у важливий для нас день, а десь виступом оркестру Шотландської гвардії, який на честь усього українського народу грає відому вже всьому світу Стефанію. Олексій Пасак, 5 канал.